Горіхові принцеси за мотивами англійської народної казки. Скорочено. Леся Мовчун. Дієві особи. Каскар. Онук. Джоан. Ніколь. Мачуха. Чаклунка, король, принц, фея перша, фея друга, слуги, ельфи, феї. Сцена перша. Звучить спокійна музика. Онук. Діду, а можна послухати казку? Дозволь. Каскар. Що ж? Розповім. Жив на світі король. Донечку мав ясноку Джоан. Врода її не підвладна словам. Тільки ж ото, як на світі ведеться, ниточка щастя то в'ється, то рветься. Вмерла у них королева матуся. Рік у скорботі минув, оженюся. Вирішив мудрий король, і в покої інша дружина увійшла із дочкою. Юну принцесу всі звали Ніколь, донькою визнав її сам король. Онук. Мачуха теж полюбила Джоан. Каскар, хитаючи головою, кинула погляд, і тісно бровам стало на хмурім обличчі її. Розпочалась колотнеча в сім'ї. Тільки Джоан і Ніколь, дві сестри, раді життю, мов привабливій грі, ділять турботи і сум до кінця. Гладить по голові онука і зітхає. Буде печальною казка отця. Сцена друга. Хатина чаклунки, на стінах висять пучки зілля, на поличках ряди пляшок і слоїків із кольоровою рідиною. Звучить тривожна музика. Мачуха. Слухай, чаклунко, ось маєш гаман. Можеш зробити браткою Джоан? Чаклунка. Не сумнівайтеся, пані, я згодна. Чари подіють, хай прийде голодна. Тільки Джоан зазирне в мою діжку, виростуть в неї малесенькі ріжки. Гарне обличчя, майже дитяче, вкриється шерстю, як морда теляча. Лиховісно сміється. Сцена третя. Покої в королівському палаці. Мачуха нахиляється на Джоан, трусить її за плече. Каскар. Мачуха падчірку вдосвіта будить. Мачуха удавано солодким голосом. Доню, вставай! На ногах уже люди. Тато просив пиріжків, щойно спічки. Довго чекати нема в нього звички. Маю пиріжницю в місті знайому. Купиш у неї і миттю додому. Заспана Джоан підводиться з ліжка, накидає на плечі теплу хустину, мачуха виходить із покою. Проходячи повз стіл, Джоан зупиняється на хвилинку. Джоан, їсти ж бо хочеться, млосно на серці, з'їм хоч скоринку із салом і перцем. Кладе в рот маленький шматочок хліба і вибігає із замку. Сцена четверта. Хата чаклунки. Джоан. Доброго ранку, люб'язна тітусю. Чаклунка огидно сміється, потираючи руки. Це я зраділа, тому і сміюся. Маю бо гостю хоч рання пора. Прошу ласкаво, купуй, вибирай,
Є й пиріжок, і калач, і пампушка. Все, що захочеш, моя щебетушко. Деко за деком, у піч та із печі, тут біля печі я ранок і вечір. Джоан співчутливо. Чим вам, тітусю, і як підсобити? Чаклунка удає байдужість. Допоможи переставить корито. Багатозначно. В діжку заглянь, чи вже тісто зійшло? Джоан виконує прохання чаклунки, яка уважно спостерігає за принцесою, у бік. Гарне обличчя таке, як було, чари не діють. Напевне, поганка устигла чогось попоїсти із ранку. Дівчині, ось пиріжки, завтра знову приходь, тільки раніше. Джан уклонилась і вийшла із хати чаклунки. Каскар. Бідна принцеса приходила ще, вдосвіта рано, але не наще. Коло базару молочник вусатий дав їй сметану густу скуштувати. Знов чарівниця лютує, бо важко зачаклувати Джоан бідолашку. Втретє, коли ще дрімали дерева, разом з принцесою йшла королева. Мачуха добре про неї подбала, падчерка в роті нічого не мала. Чаклунка. Люба принцесо, заглянь на одіжку. Тісто зійшло і посунуло кришку. Джоан піднімає кришку і нахиляється. А коли випростоїться, замість вродливого обличчя у неї вже теляча мордочка. Джоан. Лихо, рятуйте! Це я чи теля? Мачуха. Геть забирайся! Бридка звідсіля. Сцена п'ята. Джоан, щільно запнута хусткою, повертається в палац і зустрічається із сестрою. Ніколь. Де ти була, моя рідна сестричко? Чом затуляєш хустиною личко? Зазирає під хустку, плаче й обнімає Джоан. Ми ще, голубко, такі молоді, знайдемо вихід з цієї біди. Нині рушаймо, світ за очі в путь. Хай нас додому ніколи не ждуть. Каскар. Так дві принцеси у мандри зібрались і статусем, як навік, попрощались. Онук. Певно, кінець оповідки сумний? Каскар. Не поспішай. Опинились вони в іншому царстві, в тій дальній землі плакали всі, і старі, і малі. Сестри принцеси дізнались, причина – дивна хвороба у царського сина. Сцена шоста. Палац чужого короля. Король сидить на троні, перед ним Джоан з обв'язаною головою і Ніколь. Слуга, ваша величносте, двоє чужинок пообіцяли зцілити вам сина. Ніколь. Добрий королю, ми станемо в пригоді. Платити не треба, лиш їжа та одяг. Король, принца пильнуйте всю ніч у світлиці, тільки скажу, попередні сміливці навіть де зникли іще до світанку. Слуги, подати мікстуру і склянку. Король наливає у склянку ліки, дає принцеві попити. Принц лежить із заплющеними очима, майже не ворушиться. «Паннам подайте напої й наїдки», – співчутливо. «Я не питаю вас, хто ви і звідки, бачу і так, молоді й неледачі, щирого серця і доброї вдачі». Декорація змінюється. Темно. Принцеві покої. Каскар. Ось уже й ніч. А що темна й глибока, сестри вартують і сплять
у півока. Десь о 12-й принц таємничо встав, як сновида з поблідлим обличчям вийшов з палацу, принцеси за ним. Лісом ідуть, непроглядно густим. Принц у печеру заходить, а з неї ельфи летять і випурхують феї. Сцена 7. Ельфи і феї оточують принца веселим і гомінким натовпом. Ельфи і феї. Нум, веселитись, танцюй до знемоги, з радістю в танець ведуть тебе ноги. Ніколь і Джоан спочатку ховаються за деревом, потім заходять у печеру і причаюються в темному куточку. Фея перша. «Подружко, знаєш мою таємничку?» – шепоче щось на вухо феї другі. Фея друга. «Ну і хитренька, дай цмокну у щічку. Принц бідолашний, вже з нами до віку?» Фея перша показує яблуко. «Ще таємницю відкрию велику. Тільки відкусить він яблуко це, стане рум'яним у нього лице. Погляд блискучим, а розум бадьорим. Путь на цей бал не згадає ніколи». Фея друга показує лорнет. «Маю і я, мила фея, секрет. Десь є на світі Джоан чи Джанет, мусить обличчя своє затуляти, бо голова в неї наче втеляти. Чари знімає цей срібний лорнет, хай лиш торкнеться до нього Джанет». Джоан тихо. «Як же у феї відібрати оте?» Ніколь тихо. «Біля печери ліщина росте. Вийдемо, люба, горішків нарвати». Джоан лукаво. «Вміємо трохи і ми хитрувати». Джоан і Ніколь, нарвавши горішків, висипають повні жмені на землю в печері і ті котяться під ноги. Обидві феї, намагаючись зібрати якомога більше горішків, випускають із рук яблуко і лорнет. Джоан і Ніколь піднімають чарівні предмети і тікають із печери. Ніколь радісно. «Це яблуко принцу», – Джоан підхоплює, – «а лорнет – то мені». Із Джоан, із принца спадають чари. Каскар. Сивий король вранці думав, що сниться. Брязкіт і гамір, і сміх у світлиці. Радість була невимовна і велика. Принц усміхався. Джоан гарнолика. Поруч з Ніколь. Мов ясний промінець. Онук. «Дідо, дідусю! Оце вже й кінець?» Каскар. «Так, мій онучку». Онук. «Шкода! Дуже мало!» Каскар. Казка в житті довго-довго тривала. Принц одружився з Джоан, а Ніколь взяв за дружину могутній король.